Іршавський район зазнав надзвичайно великої шкоди від негоди. Затоплено і пошкоджено як домогосподарства, так і сільгоспугіддя. Зокрема, у Лисичево підтоплено 55 домогосподарств, Заріччя – 75, Ільниця – 87. Постраждали і інфраструктурні об'єкти. По фронті у нас берегу укріплення зруйновано 210 метрів погонних в селі Суха, пошкоджено 230 метрів погонних корінного берега річки Кушниці. Дорожне покриття до 900 метрів погонних, зруйновано мостовий перехід на ріці Лисичанка та ріці Боржава. В Вільхівці затоплено подвір'я ЗОШ 1-3 ступені, та підтоплено 350 га сільського господарства. Заріччя 710 сільгоспугіддя. Вильниці на потічку Яловий пошкоджено корінний берег, зруйновано пішохідний перехід, тимчасово немає автомобільного проїзду до сільського господарства на ріці Ільничка, зруйновано 2 пішохідних перехода. Вот, в Долгом у нас покриття вулиці Гравійне зруйновано, пошкоджено 70 метрів погонних берегоукріплення. Також було пошкоджено декілька будівель шкіл, так у селі Негрово пошкоджено дах загальноосвітньої школи, у селі Осій пошкоджено дах школи першого ступеню, в сільці з'явилася тріщина фасадної стіни на будівлі школи першого-другого ступеню. Розмір збитків встановлюється, перші цифри будуть озвучені на початку наступного тижня після комісійного обстеження. Тим часом в прес-центрі ОДА відбувся брифінг, на якому обговорили наслідки негоди та їх ліквідацію. Ситуація, принаймні, тимчасово трохи покращилась, хоча в низинних районах вода у Боржаві тримається і можливі грози призведуть до чергового підняття рівня води. Наразі створюються комісії для підрахунку і аналізу завданих збитків. Якщо сума збитків набереться на 63 мільйони гривень, це по всьому, і по приватному сектору, і по інфраструктурі, і по об'єктах соціальної, бюджетної сфери, тоді це є пряма підстава для того, щоб наш регіональний штаб із надзвичайних ситуацій визнав паводок надзвичайної ситуації регіонального рівня, і це є підстава теж для того, щоб ми зверталися в Кабінет міністрів для виділення коштів з резервного фонду на ліквідацію наслідків. Загалом було підтоплено 585 домогосподарств, із них 11 житлових будинків, 484 підвальні приміщення, 1700 гектарів сільськогосподарських угідь, 170 гектарів пасовищ. Пошкоджено 15 мостових переходів, зруйновано понад 1000 погонних метрів берегоукріплень. Від нашого управління було залучено за період паводку 14 одиниць техніки, в тому числі одна пожежна насосна станція, 5 мотопомп, 3 одиниці плавзасобів та 47 чоловік особового складу. На даний час у нас продовжують працювати 9 одиниць техніки та 28 чоловік особового складу. Загалом було нами перекачено до 20 тисяч кубів води. Недостатнє фінансування протипаводкової програми стало головною причиною виходу з-під контролю водної стихії. Попри всі благання місцевої влади про необхідність вжиття попереджувальних заходів, уряд ігнорував можливу загрозу підтоплення Закарпаття протягом багатьох років. З необхідних щорічно 160 мільйонів гривень виділялося лише 20. Площі підтоплень не змінились. Чому вони не змінились? А тому, що нічого не робилося за останніх 3-4 роки. До цього часу ми не отримали з центральних органів влади ні паспорта програми, ні є розроблені заходи, порядок використання цих коштів і помісячного розпису. Нема. І як відтоді ми, мабуть, теж після цих всіх бюрократичних, знаєте, заходів ми отримаємо кошти знову коли? В листопаді, в грудні. І, як правило, у цивілізованих країнах дамби в грудні і в листопаді не будують. Президент України Володимир Зеленський доручив облдержадміністрації та всім службам життєзабезпечення тримати ситуацію під контролем і запевнив, що у випадку необхідності готовий особисто прилетіти на Закарпаття, щоб проконтролювати ліквідацію наслідків паводка, повідомили у прес-центрі Закарпатської ОДА.